Безпекову та епідемічну ситуацію у навчальних закладах регіону обговорили на нараді під головуванням міністра освіти і науки України Сергія Шкарлета. Сергій Шкарлет зауважив, що Закарпаття – один з найкращих регіонів України за рівнем підготовки до навчального року та реалізацією освітніх проєктів. Попри колосальне навантаження внутрішньопереміщеними особами, область змогла взяти під контроль ситуацію і систематизувати процеси. Також Віктор Микита разом із Сергієм Шкарлетом привітали керівників навчальних закладів Закарпаття та вручили відомчі заохочувальні відзнаки міністерства. Міністр освіти і науки України високо оцінив роботу педагогів області, реалізовані проекти, результати навчання учнів та студентів, адаптацію освітнього середовища до умов воєнного стану та інше.